новин на 34-му каналі у студії Лейла Абасова. Події понеділка в деталях від наших журналістів. Під стінами Верховної Ради вибухнула бойова граната. Є загиблі. З 1 вересня в Україні підвищать пенсії та зарплати бюджетникам. 6 тисяч постраждалих від початку бойових дій доставили до лікарень Дніпропетровщини. Під стінами Верховної Ради вибухнула бойова граната. Більше сотні людей постраждали, є один загиблий. Таку реакцію викликало прийняття змін до Конституції щодо децентралізації. Деталі в сюжеті Анна Лукашук. Незадовго до початку позачергового засідання депутати заблокували президію на знак протесту щодо ухвалення змін до Конституції. Через це спікеру довелося вести засідання за трибуною для виступів. Нам тут говорять, нема особливого статусу. Нема, але є особливий порядок місцевого самоврядування. То по-російськи називається не в лоб, так по лбу. Жодного слова про особливий статус немає в Конституції України. Коли Донбас буде звільнено, коли будуть відведені війська і сепаратисти, нам потрібна буде певні особливості для відбудови Донбасу. Я переконаний у тому, що всі це розуміють. І ми не маємо права піддатись на неправдиві аргументи. За зміни до Конституції не голосували так звані малі фракції коаліції «Самопоміч», Радикальна партія Ляшка та Батьківщина. Натомість разом із блоком Петра Порошенка та Народним фронтом за документ віддали голоси опозиціонери та частина позафракційних. Цей законопроект відкриває шлях для мирного врегулювання ситуації на Донбасі. А це те, що чекає від нас весь народ України. Чекаємо, що наступний крок буде прийняття законів, які відображені в Мінському протоколі, і які законодавчо закреплять шлях України до дипломатичного вирішення військового конфлікту. Це дасть можливість нашим західним партнерам тиснути на Росію, щоб виконувати три базових вимоги Мінських угод. Перше – це відведення, припинення вогню. Друге – відведення всіх збройних сил Російської Федерації з території України. І третє, найголовніше – відновлення кордону на Україні. Зміни до Конституції підтримали 265 обранців, але для остаточного прийняття документа у другому читанні потрібна підтримка 300 депутатів. Одразу після ухвалення у першому читанні змін до Конституції пікетувальники, а це представники різних політичних сил та громадських організацій, які виступають проти зміни основного закону України, пішли у наступ. Під час сутичок у натовпі розірвалася бойова граната. Зловмисника, який кинув боєприпас, затримали. Арсен Аваков на сторінці у Фейсбук написав, що наразі нараховуються близько 122 постраждалих. Один помер у лікарні. Очевидці повідомляють, після вибуху швидкі не встигали вивозити поранених. Анна Лукашук, Олексій Олійник. Деталі. І екстрену заяву з приводу подій під стінами Верховної Ради зробив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Я вимагаю, відповідно до статті 348 Кримінального кодексу України, пожиттєвого ув'язнення для особи, яка кинула гранату, в результаті якої загинув строковик Національної гвардії України. Також я звертаюсь до всіх політичних сил, підкреслюю, до всіх і в першу чергу до політичних сил коаліції, з вимогою засудити публічно цей злочин і тих політиків, і ті політичні сили, які стояли за дестабілізацією України, за наругою над українською конституцією і за вбивством молодого хлопця. 6 тисяч постраждалих з початку бойових дій на Донбасі доставили до лікарень Дніпропетровської області. Таку цифру називає директор обласного центру медицини катастроф Радій Шевченко. Понад 4 тисячі поранених швидкі забирали з аеропорту, інших привозили з населених пунктів Донеччини. Бригади дніпропетровських лікарів вже виїжджали до Маріуполя, Артемівська, Красноармійська, Краматорська та інших міст і сіл Донбасу.
пам'яті загиблих бійців у Придніпровському енергобудівному технікумі відкрили меморіальні таблички випускникам, які загинули на Сході. Рік по тому рідні одногрупники та бойові товариші плачуть за хлопцями і досі не ймуть віри, що тих більше немає. Сергій і Дмитро закінчили енергобудівний технікум, але тепер повернулися сюди, аби залишитися назавжди. Ідея встановити хлопцям меморіальні дошки належить студентам і викладачам. Вероніка – одногрупниця Дмитра Приходька. Розповідає, на нього вона могла покластися завжди. Он як мальчик, він був не отличник, але він вчився хорошо. Тобто у нього как бы, не було особо таких хвостів, завжди все закінчував вовремя. Мені як старості, він мені допомагав, якщо я чим-то розстроєна, він мене завжди успокаював. І говорив, що все буде добре. Не змінився Дмитро і на війні. Про це вже свідчать його бойові побратими. Несмотря на те, що він менший, для мене він був дійсно як молодший брат. Хороший був спеціаліст. Тобто вся техніка, вірена йому, завжди була справлена. Тобто, ну, ніколи не було нарікань. Завжди на пост, коли його відправляли, можна було бути впевнений, що він не засне, не задрімає. Загинув Дмитро 17 серпня 2014-го від артобстрілу. Інший випускник технікуму Сергій Шумаков залишився в небі назавжди 14 червня. Відлетів на другому борту Іл-76. Він дуже опоздав воєнкомат. Він приїхав, йому сказали, ти лишній, їжджай додому. А він переругався з начальником, з воєнкомом, сказав, що значить я лишній. Його на личному транспорті відвезли в воїнську частину. На похоронах присутствовал военком, и человек, который отвозил, очень плакали, извинялись. А мама говорит, вы ни при чем, он сам решил. Усі ховатися не можуть, я піду, сказав Сергій, коли отримав повістку. Сережа, любимый, ты в наших сердцах, ты в памяти нашей, ты в наших глазах. У Сергія залишилися батьки, сестра та кохана дівчина. У Дмитра – молода дружина та маленький синочок Богданчик. Обидва бійці нагороджені орденом за мужність посмертно. Ольга Сидоренко, Данило Петеримов. Деталі. У лікарні Дніпропетровська померла 5-місячна дівчинка, поранена 18 серпня під час обстрілів Мар'їнки. Дитина перенесла кілька операцій, втім врятувати її не вдалось. Досі у лікарнях Дніпропетровська та Запоріжжя залишаються троє дітей, які постраждали під час вибуху боєприпасів у селищі Володарському під Маріуполем. Трагедія сталася тиждень тому, у якому стані поранені, розкаже наступний сюжет. 9-річний Сергій Курбунов зі старшим братом Олександром та двома сусідами знайшли гранату біля поля. Хлопці потайки від дорослих принесли її у двір. Мати Сергія Тетяна каже, що вибух стався на її очах, коли вони із дочкою поверталися додому. Сусідський мальчик принес або гранату, ну, по-моєму, граната. Щось намагався розжечь. Вони заходили во двор. Це десь було, мабуть, метр два від калитки во дворі вже. Он что-то поджег, и она рванула. И получилось, что взрывная волна попала на моих детей. Старшему меньше попало. Ну, сейчас уже удовлетворительное состояние у него. Сусідського 4-річного малюка врятувати не змогли. Він загинув під час вибуху. Його старший брат, 11-річний Миколка, зараз у тяжкому стані у лікарні Запоріжжя. Життя Сергія та його брата Олександра Курбонових у руках дніпропетровських лікарів. Травма дуже серйозна і лікування в середньому сутки такого дитини складає до 3000 гривень на одного дитину в сутки. Вот, понятно, что финансирование государством ну, не совсем может быть таким, оно меньше. Поэтому то, чего не хватает у нас, помогает фонд Рената Ахметова. Большое спасибо, конечно, фонду Рената Ахметова. Помогли полностью с лекарствами, взяли полностью лечение. У серпні гуманітарний штаб взяв під опіку 9 поранених дітей. Це найбільша кількість за рік роботи штабу. На жаль, цими вихідними у лікарнях по обидві лінії зіткнення померли одразу двоє. К сожалению, несмотря на все усилия врачей и несмотря на то, что дети были полностью обеспечены медикаментозно, двое ребят не выжило. Это 18-летняя Никита из Макеевки и 5-месячная Лилия, пострадавшая в городе Мар'їнки и находящаяся в городе Днепропетровске. За год работы штаба поддержку и помощь в лечении получили уже порядка 100 детей. Много это или мало, судить сложно. Это только те дети, о которых мы знаем. Знаем также о том, что раненых детей значительно больше. Сергій Курбунов поки що в реанімації. Лікарі сподіваються, що наприкінці тижня зможуть перевести хлопця у палату до брата і продовжити лікування.
Юлія Міншакірова, Ольга Плужник. Деталі. З 1 вересня в Україні підвищать пенсії та зарплати. За словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, виплати зростуть для декількох категорій бюджетників. Вчителям додадуть до 600 гривень, сімейним лікарям доплатять 453, медсестрам і соціальним працівникам трохи більше 300 гривень. Також виростуть стипендії та пенсії, мінімальна зарплата становитиме 1378 гривень. Переможці конкурсу «Комфортне місто» вирушать до Польщі. Городяни розробляли проекти, як покращити життя у Дніпропетровську. Відібрано 30 пропозицій. Деталі – далі у сюжеті. Оксана Васильєва 2 роки є головою ОСББ. Жінка каже, попри те, що проблем вистачає, впевнена, підвищити якість життя можна тільки власними ініціативами. Досвід своїх колег, керівників будинками, тепер вивчатиме в Польщі. Будемо ознайомлюватися, як люди переходили теж на ОСББ. І в плані дуже багато дивитися совершенства поляків, як вони до цього прийшли. Ольга Лапо – мати 3 дітей. На конкурс «Комфортне місто» вона запропонувала проект з досконалення дошкільного та позашкільного розвитку малечі. Каже, потрібні спеціальні центри, їх у Дніпропетровську бракує. Тепер вивчатиме роботу подібних закладів у Польщі. В цій поїздці мені дуже цікаво буде дізнатися, як це все проходить в іншій країні, які у них новшества. Вот, и что-то по приезду добавить, что-то в свой проект, что-то новое, интересное. Увійшов 30-ку найкращих і Євген Корж. Чоловік налаштований оптимістично, впевнений, все вийде. Там все це працює, необхідно зробити так, щоб воно працювало і у нас. У програмі візиту до Польщі – семінари з євроінтеграції, соціально-економічного розвитку, управління комунальними підприємствами, ролі жителів у формуванні громадянського бюджету. Також заплановані візити до сміттєспалювального, бетонного заводів, лікарень. По проектам этим ми бачимо, що у нас в Дніпропетровській огромне кількість талантливих, ініціативних людей. Ми готові підтримувати ці проекти. Ми сьогодні предоставляємо можливість посетити Польщу, щоб вони побачили опит євроінтеграції Польщі, щоб вони побачили, як місцева громада вирішує свої проблеми, наскільки вони знають свої права і обов'язки. Після повернення з Польщі 30 учасників конкурсу доопрацюють свої проекти. Найкращі, запевняє Загід Краснов, будуть втілені у життя. Ольга Плужник, Влад Комишин, деталі. 5 днів у Дніпропетровську проходив форум волонтерів. Всього в ньому взяли участь понад 200 громадських організацій і 350 волонтерів з усієї України. Які результати, розкаже нам Поліна Вегера. Всеукраїнський форум волонтерів «Громада Фест» тривав у Дніпропетровську 5 днів. За час фестивалю провели 7 круглих столів та презентації різних проєктів. На першому місці – проблема реабілітації військових, як медична, так і психологічна. Прийнято рішення про створення реабілітаційного центру для учасників АТО. Уже определено место расположения этого центра, и мы создаем рабочую группу волонтеры обладминистрации по созданию и работы в реабилитационном центре. Говорили на форумі і про донорство. Планують незабаром створити єдину всеукраїнську службу крові та національний реєстр донорів. Создання національного реєстру донорів. И внедрение полной автоматизации всей службы крови на единой электронной платформе. Необходимо сделать все для того, чтобы популяризировать донорство среди молодежи и населения. Разом с рядовыми волонтерами на «Громада Фест» активну участь брали и представники великих компаний. Так, например, керівництво «Інтерпайпу» поделилось своими напрацюваннями створення на каждом заводе службы корпоративного тилу. Что такое корпоративный тил? Это волонтеры, которые на каждом заводе круглосуточно поддерживают связь со всеми нашими бойцами, которые находятся в АТО. Они узнают, какие у них есть потребности, что им нужно, просто с ними общаются, чтобы они психологически имели какую-то разрядку. Дальше есть люди, которые закупают все необходимое. Есть люди, которые доставляют это. Были случаи, когда мы организовывали эвакуацию наших раненых сотрудников прямо оттуда, сюда, в Днепропетровск, в медицинские учреждения.
Протягом тижня в обласній державній адміністрації підготують проекти, представлені під час форуму з конкретно прописаними кроками, термінами реалізації і варіантами фінансування. Поліна Вегера, Сергій Сивко, деталі. Новоспечені студенти вже починають звикати до дорослого життя. У Дніпропетровському національному університеті посвятили у студенти 4,5 тисячі абітурієнтів. Церемонія проходила під супровід музики та під овації. Присутні батьки ледь стримували сльози, а вчорашні школярі вже готові до безсонних студентських ночей. Это не высыпание, не доедание. Такие есть, да? Конечно. Ну, то есть, когда ты дома, у тебя мама, вот тебе покушай, вот тебе вот, оденься там, ну, такое. И когда ты уже сама, надо. То есть, соответственно. Да. Образование в первую очередь, потому что, как бы, смотрю в будущее, нужна престижная профессия. Ну, и хочется, конечно, как бы, так сказать, почувствовать весь вкус студенческой жизни. Ось таким був день сьогоднішній. Ми дякуємо, що були з нами. Приємного вам вечора і бережіть себе!